Ну, а у нас в міністерстві прем'єр знову гості. Так, у нас не те, що прям гості, ми раді бачити, ми дуже-дуже раді бачити, тому що це дебют в міністерстві прем'єр. До нас приєднується пан Чишин, просто зараз. Тут. Привіт, тобі. Вітаємо. Дякую, що запросили. Слухай, була у тебе велика музична пауза, або ти просто від нас ховався і не приходив, або дійсно робив якусь музичну паузу. Але при цьому за цей час твоя основна тема романтики в твоїй музиці не змінилася. Розкажи нам, по-перше, де був, чому брав паузу і чи плануєш знову вриватися в український шоу-бізнес? Я вже казав в перерві, що іноді я йду з музики, тому що ти такий, більше не хочу. Потім не на часі. Не на часі. Тиждень проходить, я повернувся. Так, Михайло Поплавський. Ти знаєш, можеш сказати, що ти йдеш з музики, але музика з тебе нікуди не дівається, так? Це 100%, і в мене була перерва приблизно десь 9 місяців. Я нічого не випускав, нічого не створював, просто якесь було емоційне вигоряння. І я купив собі камеру, купив собі об'єктив, і мені стало цікаво знімати відео, почав брати уроки. І от зараз, крім того, що я продюсую музику, я ще й буду знімати відео. Тобто ти ще станеш кліпмейкером? Ну так, суто для своїх друзів і для себе. Можливо, це корисно переключитися інколи, так? Саме так. Я кажу, можливо, колись ми тебе запросимо на цей диванчик як кліпмейкера якогось кліпу нашим артистам. Слухай, у тебе робота називається «Талісман», така романтична, там з'являється дівчина, я навіть підгледів уже трошки. Тому не можемо не спитати, наскільки це особиста робота, чи присвячена це якомусь конкретному талісману у вигляді якоїсь людини. Цю пісню ми написали з моєю подругою Світланою Германовою. Ось, вона написала текст, я написав музику, спродюсував. Записали пісню на студії Jenny Records у Львові. Одна з кращих студій зараз в Україні. Ось, і пісня дуже особиста, вона мені дуже близька, тому що іноді, щоб себе знайти, особливо, коли в тебе якась пауза від роботи, тобі потрібно проїхати, наприклад, купу кілометрів, щоб себе пізнати. І ця пісня саме про це, щоб потім ти повернувся додому і ти зрозумів, що воно ж все було тут. Ну, а це про людину чи це про явище, як це у тебе? Талісман. Хто талісман? Це про все. Це про все. Окей, клас. Окей, а в кліпі дівчина була, це просто акторка? Це акторка. Як обирали, чому саме вона? Ну, вона погодилася, знімав кліп мій брат Лес Панчишин, відомий художник. Ось, під час моїх гастролей Штатами кліп ми зняли в Майамі. До речі, теж ми побачили, що це точно не Україна, такі країни. Як працювалося за кордоном? Інші. Працюється класно, єдине, що там в Майамі дуже жарко. І коли ти в шкіряній курці, це півдня варишся, але в загальному все класно. Ми ще один кліп зняли на пісню «Тільки любов», який вже виходив. Ось, і ну і все, відзняли і повернулися. Слухай, ну ти в Майамі, а дівчина, я так розумію, не в Майамі. Дівчина в Відні. Ага, тобто це абсолютно міжнародний кліп. Український співак співає в Майамі, дівчина в Відні. В Майамі співає українською. І співає українською. Насправді все відповідає сьогоднішнім реаліям. Нас розкидало по різним куточкам світу, але всередині ми все одно... Все те самі ж. Ну, що ж, можемо просто зараз подивитися на цю красу, на ці краєвиди, які з'явилися у тебе в кліпі. Просто зараз, друзі, пан Чишин, талісман в міністерстві прем'єр. Прем'єра! Талісман від пан Чишина просто зараз пролунав в міністерстві прем'єр. Вітаємо з прем'єрою. Дякую. Класна, я би сказав, така літня, світла, свіжа робота. Кайфово. Фреш. Дякую. Слухай, ми з тобою знайомі дуже і дуже вже давно. Ти неодноразово приймав участь у конкурсі «Хіт-конвеєр» від телеканалу М2. Були такі. Скільки разів ти пам'ятаєш? Чотири. Я сюди ходив, як по скачану воду. Як роботу. Дійсно, але тоді твій творчий шлях тільки починався, так? Я тоді тільки переїхав до Києва. От, ти приїхав до Києва, пройшло вже стільки років. Як ти зараз можеш оцінити свою творчу дорогу? Яка вона для тебе? Який твій творчий шлях? Так, зараз я подумаю, як це гарно сказати. По-перше, вже немає... Знову переїхав до Львова. Поки що. Так. В мене вже немає якихось там
як це, думок, таких очікувань. Ти просто випускаєш нові пісні і все. І це людям або подобається, або не подобається. Я якось так тепер працюю. Тобто більш спокійніше. У тебе немає тих, скажімо, таких надій великих на те, що так. От я зараз зроблю отак, і це точно вистрілить. Просто так. Роби свою справу. Так, як з цією піснею. Я взагалі не надіявся, що я сьогодні буду у вас тут сидіти. А як виявилось, що людям подобається. А що взагалі, які реакції, що пишуть люди, що подобається найбільше, які коментарі прилітають до тебе? Такі, що дуже літня, легка композиція. Ну, десь о, так це воно... ж я писав. Так. Десь так воно, десь так і є. І що хочу сказати, що я побачив, коли ти починаєш випускати пісні систематично, воно, по-перше, краще працює, і, по-друге, пісні стають кращими. Бо ти постійно їх пишеш, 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 і вони використовуються, тому... Все дуже логічно. Творчість, ну, це з свого досвіду. Це тому... вже в тобі говорить саунд-продюсер, я так розумію. І це теж допомагає. Ти вже розумієш технологію, як це робиться. З іншими артистами, з іншими зірками, і ти розумієш, що кому потрібно. І плюс я пишу різну музику, наприклад, останню пісню недавно ми для Шумея робили. Це там більш живіший звук. От для Міли Нічич це я робив більш попсовий звук. Тобто це теж гарний досвід, і ремікси я робив для Злати, і Огнєвіч, і для Влада Дарвіна. Так що, ну, досвід вже якийсь той є. До речі, ти заговорив про тих людей, тих артистів, для яких ти писав музику. А чи маєш ти друзів в шоу-бізнесі? Чи вважаєш ти взагалі, що дружба в шоу-бізнесі, вона існує, в принципі, як поняття? Я вважаю, що існує. Головне – себе адекватно поводити. Ну, це теж свого досвіду. Ну, давай так, знаєш, перевіримо. Твої найкращі друзі, вони з шоу-бізнесу? Ні. О, бачиш, і це найправдивіша відповідь зараз. Ну, так складається, але я в добрих відносинах з багатьма артистами, і це мені подобається, і мені подобається з ними працювати. Також в мене є улюблений проект, це проект «Світ» Світлани Германової. Раджу всім послухати її два альбоми, це дуже гарна музика, яку я спродюсував. Клас! Дякуємо тобі за візит, дякуємо за прем'єру і бажаємо чекаємо не зупинятися, не робити цих пауз ні на 9 місяців, ні на місяць. Плідної тобі роботи і частіше будемо бачитися на цих диванчиках. Української музики має ставати все більше і більше, тому друзі і артисти, давайте робити її і рекламувати її на весь світ. Вона має жити. А на сьогодні прем'єри вже закінчилися, тому, друзі, ми прощаємося з вами рівно на тиждень. В п'ятницю о 19:00 зустрінемось в Міністерстві прем'єр. Па-па! Па-па!